5 липня 2023 року, у 9-ті роковини з дня кончини блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння відбулось у головному храмі обителі – Пантелеймонівському соборі. Предстоятелю співслужили, керуючись правами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство монастиря. 5 липня 2014 року на 79-му році життя відійшов до Господа блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир Сабодан після тривалої і виснажливої хвороби. Його блаженство очолював Українську православну церкву протягом більш ніж 20 років. Первосвятительське служіння блаженнішого владики Володимира відзначилось плідністю і значним розквітом церковного життя в Україні. О покоїні душі усопшого раба Божия, преснопам'ятного блаженнішого митрополита Владимира, я єже проситися йому всякому прегрешенні його. Вольно Боже і невольному. За літургією були піднесені сухубі молитви за упокій душі блаженнішого митрополита Володимира. Єпатійці, воскресінь і покой, і живот, і покой, усопшого раба твоєго, вісно поминаємо, блаженнішого митрополита Володимира, Христе Боже наш, і тебе славу висилаємо, що визначання твоє життя, і присвятим і благими зберечем твоє духа, наприкінці богослужіння була завершена заупокійна літія. Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом, у якому розповів про спочилого предстоятеля Української православної церкви. Блаженної пам'яті митрополит Володимир – це був великий архієрей, який був наповнений благодаттю Христовою, який був готовий до всякого доброго діла, який був чесним, праведним, смиренний, кроткий і мудрий пастир, який в свої часи, в своїх трудностей, він зумів знаходити такі шляхи, на яких церква йшла своєю дорогою. Тобто шляхи, які вели церкву до Христа. Тому що основна задача церкви – це вести людей до спасіння. І в тих визовах, в тих труднощах, в яких служив блаженніший Володимир, він знайшов той шлях і, обійшивши всі складнощі і трудності, вів корабль церковний до Христа і до вічного спасіння. Ми сьогодні молилися за упокій його душі, але ми віримо, що Бог благословив його милості бути разом з праведними, і він сьогодні молиться за нас. І просить, щоб Господь і нас умудрився, всі по-своєму складні часи. Ми також зберегли чистоту віри, зберегли єдинство во Христі. Тому що це є той шлях, яким церква повинна йти по цьому земному бушуючому морі. І ми віримо і надіємося, що молитва за блаженнішого митрополита Володимира, Господь благословить землю нашим миром, і ми зможемо повернутися до нормального життя, нормального спілкування, і будемо разом трудитися, відбудовувати свою країну і відбудовувати саме головне наше спасіння, дім нашого спасіння, який кожна людина повинна звершити і зробити на землі, щоб бути учасником того життя, в якому знаходиться і блаженніші, і всі святі на небі, в Христі Ісусі, Господі нашому.
Блаженнішого митрополіта, митрополіта Володимира, вічний покой, а всім вам Боже благословення, здоров'я і всього самого кращого. Спасибо, Господи. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.